виконано приблизно 50% робіт, може трошки більше, тому що це дуже важко оцінити, робіт дуже багато. Залишається також ще виконати оздоблювальні роботи по горищному поверху. Треба виконати благоустрій для того, щоб можна було підвозити, під'їжджати, тобто виконати під'їзди. Також на етапі йде встановлення нового забору, як ви бачите, з бетонно-монолітних блоків нового зразку. Виконали усі медзастереження, тобто працюємо в масках, у рукавицях. І є в наявності антисептичні засоби для вимивання рук. Також регулярно міряємо температуру працівникам. Є у медаптеці усе необхідне. На сьогоднішній день з обласного бюджету виділено на завершення робіт по даному об'єкту близько 63 мільйонів гривень. В Дніпропетровській області, безперечно, це буде унікальний хоспис, якого нема ніде.